Мешканку англійського Манчестера оштрафували за візит до Макдональдсу з поні. Тварина неабияк нашкодила у фастфуді. Спочатку її власниця намагалася замовити гамбургер через віконце Макдрайву. Проте вершниці відмовили, мовляв, не обслуговують клієнтів на конях, бо не гігієнічно. Тоді жіночка попрямувала до зали ресторану разом із поні. Той справив нужду просто біля столиків, де їли інші клієнти. Люди зчинили гвалт і викликали поліцію. За природну витівку конячки на жінку наклали штраф. Яку саме суму стягнуть, не повідомляється.